Друге, що стосується забезпечення техніки. Значить, у нас в бюджеті передбачено 200 мільйонів. Я прошу службу невідкладно оголосити тендер і закупити техніку. У нас є чернігівська пожмашина, закупити пожежну техніку і, якщо є необхідність для закупівлі додаткової техніки для служби з надзвичайних ситуацій, вперед. Ваша проблема – знайти дешеву і якісну техніку, моя проблема – знайти гроші на це. Кожен вирішує своє. Наступне питання, Сергій Станіславович, ми з вами це обговорили. Значить, у нас є тільки один літак санітарної авіації? Один у армії. Будь ласка, на базі Ан-26, вашу пропозицію я підтримую, 410-й завод, гроші знайдемо, невідкладно облаштувати ще один літак санітарної авіації. Слухаюсь. Не можу не підняти питання по санітарному гелікоптеру в Запоріжжі, де є Мотор Січ. Значить, гелікоптер також потрібен. Будь ласка, зв'язуйтесь з Богуслаєвим, скільки це коштує, в які терміни придбати санітарний гелікоптер.